Друзі, всім привіт! В минулому відео ми з вами вже з'ясували, що Трамп є жорстким маніпулятором, адже він соціопат та нарцис, тобто представник антисоціального розладу особистості та нарцисичного розладу особистості. Словам маніпуляторів ніколи не можна вірити, адже всі вони є брехньою. Сьогодні ми з вами подивимось разом покадрове відеорозмови Зеленського з Трампом, і я розберу всі маніпуляції. Трамп більше за все використовує такі маніпуляції, як зісковзування з теми, газлайтинг, погрози, обіцянки і набування собі ціни. Це типові маніпуляції саме соціопатії. Середній вік аудиторії мого каналу 24-35 років. Нам з вами ще жити і жити. І наша головна мета – це навчитись ідентифікувати маніпуляції, щоб не вестись ніколи на них. Давайте спочатку подивимось головні відмінності того, як мислить соціопат, нарцис та істерик. Наприклад, для соціопата самим головним ресурсом, тобто навіщо вони маніпулюють, вони хочуть нас зробити слабкими, сумніваючимися у собі, неправими якимись, звернути нашу увагу на якісь деталі, там, Зеленський, чому він пішов без піджака, і ми всі вже думаємо, чому він пішов без піджака, тобто вони зісковзують з принципових тем, для того, щоб нам пустити пил в очі, щоб нас заплутати якоюсь пудрою ілюзіоністкою, нас присипати, потім дати нам обіцянку, що якщо ми будемо з ними, то в нашому житті буде все просто максимально прекрасно. Але при цьому ніяких гарантій вони давати не будуть. Чи залякати нас, що без них, в нашому житті все буде вже так ужасно, жахливо, ми повністю залежимо від них, і ми обов'язково маємо укласти з ними якусь угоду. Але по факту головною їх метою це є висмоктати з нас просто буквально весь наш матеріальний ресурс. Тобто Трамп тут відіграв повністю свій сценарій, який він хотів. Яку саме вигоду і в чому він бачить, ми точно з вами знати не можемо, але ми достеменно знаємо, що саме головне для нього є отримати саме матеріальну вигоду і в першу чергу для себе і для своєї родини. Потім, якщо вийде, вигоди для Америки, але тільки допоки Америка є для нього ресурсом. Зараз Трамп, як соціопат, сприймає як весь свій ресурс планету Земля. Він хоче вижити з неї максимум. І він нас всіх тому сприймає потенційно як об'єкти для своїх маніпуляцій. До прикладу, в Зеленського більше якраз виражений істеричний радикал. Істерики також можуть маніпулювати, але для них саме важливе – це отримати емоційний ресурс з боку інших людей, але саме головне – схвалення. Тобто для них самим головним ресурсом будуть не копалини, не гроші, не території, не вплив, не статус. Для них саме головним буде прожити це життя красиво. Наскільки я відчуваю себе шляхетним, правильним, розумним, мудрим, дипломатичним, красивим. Наскільки всі інші мене схвалюють, люблять, обожнюють, позитивно сприймають і вдячні мені. Для нарциса саме головне – це ваш емоційний ресурс. Тобто вони харчуються саме енергією емоцій, сорому, провини інших людей і бачачи. Тобто це емоційні садисти такі. І маніпуляції всіх людей з розладами особистості – це всього лише спосіб використати нас, інших людей, як ресурс для того, щоб отримати досягнення своєї мети і свою енергію. Саме перша маніпуляція Трампа – це вже про піджак. Давайте його одразу ж обговоримо. Тут Трамп використовує зісковзування з теми, тобто ми вже всі з вами обговорюємо не те, наскільки він може дійсно гарантувати, що він надійний, він не на боці Путіна, і він дійсно може гарантувати те, що мир він буде тривати довго. Щоб ми з вами не думали про це, не розмовляли про це, не обговорювали, чи Путін заслуговує на довіру, чи Трамп заслуговує на довіру, ми всі з вами обговорюємо піджак Зеленського чи відсутність піджаку Зеленського. Тобто він зісковзує з тем суті, з своєї персони на інші дрібні деталі, які взагалі не є суттєвими. Якщо б Зеленський пішов в піджаку, в 3 піджаках, Трамп би обов'язково знайшов, до чого ще можна докопатися, тому що це всього лише маніпуляції. Відволікти нашу увагу, посіяти сумнів вже у собі, тому що коли ти відволікаєш увагу, збиваєш з думки, то ти можеш краще прогнути свою лінію. Тобто це буквально фокус-покус ілюзіоніста. Все, пігнали дивитись відос. And now I'm talking with my friends in Poland, and they are worried that you align yourself too much with Putin. What's your message for that? Well, if I didn't align myself with both of them, В нього викають.
Вас попрекають в тому, що ви нібито занадто дружні з Путіним. Тобто ви вже не нейтральні, а ви на боці Росії. Як ви можете нам довести, що ви дійсно хочете допомогти Україні закінчити війну, а не те, що це всього лише може бути вашою маніпуляцією для того, щоб собі отримати вигоду. Якщо б метою Трампа було дійсно допомогти Україні чи світу налагодити мир, він би, як чесна, щира людина з прозорими намірами, би просто пояснив там: ні, я не в занадто дружніх стосунках з Путіним. Він би це зробив спокійно, коротко і односложно. І буквально в декількох словах. Адже правда, вона коротка, вона не потребує оцього замилювання очей, деталей. You never have a deal. You want me to say really terrible things about Putin and then say, "Hi, Vladimir, how are we doing?" Тут він починає казати три абсолютно протирічащі одне одному речі. Зараз він сказав: «Звісно, я дружу з Путіним, адже по-іншому угоду укласти буде неможливо». Deal. That doesn't work that way. I'm not aligned with Putin. I'm not aligned with anybody. Тепер він каже: «Ні, я не на бок». Тобто спочатку він сказав: «Звісно, я дружу з Путіним». Тепер він каже: «Ні, я не підтримую Путіна, я не підтримую нікого». Тобто тепер він вже в нейтралітет себе перевів. Тобто, як може бути правдою річ, коли буквально кожне слово протирічить одне одному? Aligned with the United States of America and for the good of І тут прекрасна маніпуляція, яка називається набивання собі ціни чи просто хвастощі. Тобто, чим більше ми себе превознесемо, розкажемо, які ми чесні, які ми хороші, які ми правильні, справедливі, то тоді, звісно, нам можна довіряти. Правильно? Ми ж кажемо, що ми хороші. Я підтримую Сполучені Штати Америки та добро світу. Це просто вцілення абсолютного добра. Це янгел на землі. Це чистота. Ви тільки зазирніть в його блакитні очі. the world. I'm aligned with the world. And I want to get this thing over with. You see the hatred he's got for Putin? That's very tough. Отут він одразу робить, щоб з нього відволікти увагу, робить поганим вже Зеленському. Він каже: дивіться, ви що, не бачите, як Зеленський ненавидить Путіна? Тобто, оказується, значить, це проблема-то в Зеленському. Не в Путіні, не в Трампі, в Зеленському. Тому що він ненавидить Путіна. І через це дуже важко просто зробити мір. Хоча він так цього хоче. Він же обожнює всіх. І взагалі це світ, і Америку. Очевидно, що Зеленський не буде любити Путіна. Але він каже: Зеленський ненавидить Путіна. А потім він скаже: звісно, Путін теж не те, що прям любить Зеленського. Тобто він зм'якшує те, що йому вигідно, але підкреслює, роздуває те, що йому не вигідно, зі сповзою увагою, себе превозносить. Тобто в ньому дуже-дуже велика така гущина просто маніпуляцій, абсолютно буквально в кожному реченні. Все ж таки 70 років безперервного досвіду і тренувань в маніпуляціях, вони зробили свою справу, вони і махрові, і яскраві, і 5D такі, і кожна дуже така розвітвльона, прямо це просто дуже плодоносний баобаб, чи якийсь такий виросший корал. Оце структура його маніпуляцій. For me to make a deal with that kind of hate. He's got tremendous hatred. Трампу просто зараз дуже важко укласти цю угоду з такою ненавистю. Тобто головна причина, взагалі, чому нічого не виходить, це ненависть, виходить, Зеленського до Путіна. I understand that, but I can tell you the other side isn't exactly... Інша сторона. Не Путін не любить Зеленського, це Зеленський ненавидить Путіна. А інша сторона теж не дуже любить. А хто агресор? with, him either. So it's not a question of alignment. I'm aligned with... Ще маніпулятори дуже люблять апелювати до таких загальних цінностей. Мир, підтримка, світ. Тут він каже: я підтримую світ. Тобто я великий, масштабний, я дорівнюю світ, я чистий, великий і світлий. Це, знову ж таки, набивання собі ціни називається. the world. I want to get the thing said. I'm aligned with Europe. Тут він ще проброс так, що я і Європу підтримую. Тобто до всіх я дуже гарно ставлюсь. I want to see if we can get this thing done. You want me to be tough? I can be tougher than any... Погроза. Ви хочете, щоб я був жорстоким? Я можу бути, якщо що, жорстокішим, ніж будь-яка людина. Тобто і нарциси, і соціопати, вони дуже люблять. Я дуже хороший, особливо для всіх, а ти мовчи, тому що якщо що. Тобто це маніпуляція на емоції, страх. Він викликає всіх нас страх, щоб нас зробити маленькими, зажатими,
напруженими, і це вкладає відчуття, що ми всі дуже сильно залежимо від нього. Буквально все наше життя, вся наша доля залежить від нього. Being you've ever seen, that'd be so tough, but you're never going to get a deal that way. So that's the way. One more question. Hey, I have to respond to this. So look, for 4 years, the Дуже красива, елегантна маніпуляція, вона називається залученням третьої сторони. Коли нарцис чи соціопат з вами сперечається, і ви в конфлікті з ним, він обов'язково буде підкріплювати свої позиції, він буде казати, да, ну давай зателефонуємо твоїй мамі і запитаємо в неї. Вони завідомо обирають собі людей, які точно будуть на їхньому боці, для того, щоб їх якби вже було двоє, і це підвищує імовірність їхньої вигоди та їхньої перемоги. І тут оцей віце-президент, він якраз є такою піддакавалкою спеціальною, да, яку Трамп для себе як куклу поставив, щоб віце-президент цей про нього розповідав. Він хороший про Трампа, він зараз тут сидить, налагоджує миру. Зараз ми подивимося. States of America, we had a president who stood up at press conferences and talked tough about Vladimir Putin, and then Putin invaded Ukraine and destroyed a significant chunk of the country. The path to peace and the path to prosperity is maybe engaging in diplomacy. We tried the pathway of Joe Biden of thumping. Знову ж таки, поява нового персонажа. Вона, по-перше, відволікає повністю увагу від того питання, яке поставив журналіст Трампові. Перевір. Коротше, давай в нього запитай, він зараз тобі якогось пилу в очі наплющить. І ось, значить, якраз він з нами розповідає, що ми тут зараз маємо бачити. Людина ж слабка, та їй скажуть, зараз ти бачиш оце. Описують їй це, як ти маєш думати. І тоді це вона вже і починає думати. Це як знаменитий цей експеримент в дитсадочку, да, коли 3 дітям дали солодку кашу, одній солодку, і потім всі казали, яку ти кашу з'їли? Солодку. І ця дитинка, бідна, там, якась Маричка, їй там 3 роки, і вона вже засумнівалась в собі, що я маю думати про це. Окей, я буду думати не те, що я бачу, да? Я не буду довіряти собі, я буду думати про це, те, як мені сказали про це думати інші люди. Оцього в жодному випадку не можна допускати. І якраз віце-президент США, він займається тим, що він для нас описує. От дивіться, от до цього, значить, не вийшло. Тому що попередні президенти були занадто м'які. Chest and pretending that the president of the United States' words mattered more than the president of the United States' actions. What makes America a good country is America engaging in diplomacy. That's... Ми тут зараз займаємось дипломатією, він каже. І коли він свій наратив впихує, він якраз характерно так от пальчиком, да, його ще тобі просто прям туди в мозок одразу. Ми займаємось зараз дипломатією. Цим займається президент Трамп. І заодно показує так на Трампа, да, щоб ми його ні з ким не переплутали. Trump is doing. Вони буквально направляють твою увагу усіма способами на те, що вони хочуть, щоб ти побачив. Я пиляю зараз жінку. Дивись, от сюди дивись. О, фокус получився. Sure. Yeah. Okay. So he occupied our. Сама головна стратегія людини, яка бореться з соціопатом та нарцисом в спорі, це, в першу чергу, не вестись на ці всі емоції. Тобто залишатись спокійним та апелювати до фактів. Спробу цього зараз якраз здійснить Зеленський. Big parts of Ukraine, parts of East and Crimea. So he occupied it on 2014. Було окуповано. During a lot of years, I'm not speaking about just Biden, but those time was Obama, then President. Я вже мав досвід негативний з Путіним, що ми вже підписували, і він вже порушив. Ви якось от можете гарантувати те, що з вами зараз такого не станеться? Це якраз запитання по суті. 2014. Знову ж таки, зісковзування сцен, да? Кручу-верчу, обмануть хочу, Трамп. У 2014-му. Тобто тут він бачить, що Зеленський нормально так лінію свою веде. Да? Вона в нього така логічна, виходить, структурована, його цікаво слухати, і це має сенс. Значить, що треба зробити? Збити його увагу, щоб він вже все. В нього вже ж думка все. Вона перервана. So, Here's not here. yeah, but exactly right. Yes, but during. Тут треба трошечки ціни собі піднабити. Мене тут не було. Мене не було. Я от зараз, коли прийшов, все буде супер. Трамп такий милий в тому, як він питається грати цього абсолютно невинного. Я просто такий хороший. Боже, я такий хороший, я такий великодушний, я такий втомлений. Я так хочу цього миру. Ну, взагалі, акторське
задатки тут у всіх, ну, просто на максимум. Це найталановитіші актори просто. 2014 till 2022, the situation is the same. That people are been dying on the contact line. Nobody stopped it. You know that we had conversations with him, a lot of conversations, my bilateral conversations. What kind of diplomacy, GD, you are speaking about? Замість того, щоб відповісти на запитання, тобто, як ви можете гарантувати свою надійність в тому, що Путін знов не порушить ось цю угоду? Замість цього віце-президент тикає пальчиком і каже: руйнування Mr. President, with respect, I України. Це залякування. think it's disrespectful for you to come to the Oval Office and try to litigate this in front of the American media. Одразу йде зісковзування з теми, да? Ви нас не поважаєте, ви не поважаєте США, ви не поважаєте наше медіа, ви погана людина. Тобто залякування, потім звинувачування. Around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems. You should be thanking the president for to bring in. Ви маєте бути вдячними. Ви маєте бути вдячними. Тобто ти не вдячний. Just say what problems we have. Ну, тут Зеленський теж гарно відповів. Я нічого не можу зробити, але він правда гарно тут відповів. Він задав запитання по суті. Тобто йому питаються, тобто віце-президент США намагається Зеленському зараз розповісти, що має бачити Зеленський. Він каже: ні, я не це бачу. А те, що ви мені зараз питаєте, намагаєтесь розповісти, ви самі не бачили, ви були в Україні. Тобто він каже, що це всього лише твоя думка, твоя інтерпретація. Але з теми ми вже давно зіскопзнули. I've actually watched and seen the story. Ну тут він не зміг просто відповісти на запитання, сів, посидів, трошки подумав, нічого такого прикольного не сообразив. Ну ладно. Угу. And I know what happens is you bring them on a propaganda tour, Mr. President. Я там сам не бував, але я знаю, що там відбувається. От це прям лайфхак. От, якщо хочеш підкріпити свою думку, не забудь пальчик їм тикнути. Друзі, мені на вас дуже сильно не байдуже. І моя сама головна мета, все ж таки, на землі, це поширювати психотерапію, щоб людина розуміла, що таке психотерапія, щоб кожен з вас, не навчаючись навіть на психотерапію, вже був якби психотерапевтом. Щоб у вас були всі необхідні інструменти, навички для того, щоб з психічного здоров'я саме, щоб бути успішними в житті, щоб бути щасливими. І самий класний спосіб це зробити – це показувати саме клінічну інформацію. Тобто безпосередньо показувати прям саме сеанси. Я вам хочу нагадати, що в мене на Патреоні там несеться дуже мощний клінічний двіж. По-перше, вже вийшов серіал з 9 серій про психотерапію Аліни. Там ми з нею за моделлю КПТСР Піта Волкера буквально довели її до суперкласного зціленого стану. Там ми проводили з нею дуже багато імажинативних розкрипцій. Також в себе на Патреоні я виклала дуже мощний ультимативний гайд з позитивного мислення, де я протягом години розповідаю усілякі дрібнички, деталі, лайфхаки, секретики усіляки, як правильно саме позитивно мислити для того, щоб досягати своєї мети. Також один з сеансів, який я виклала, це ультимативний гайд зі стресостійкості. Там в мене клієнтка з позицією жертви і також з ПТСР. І про те, як якраз виходити з позиції жертви, напрацьовувати в собі стресостійкість. Тобто, як навчитись себе підтримувати, заспокоювати, втішати. Стресостійкість вся, вона там також є в мене на Патреоні. Ви всі ці продукти можете отримати окремо, чи якщо ви зробите собі підписку, і тоді вам за $5 на місяць будуть приходити всі ці відео. І також ви можете окремо купити відео з позитивного мислення, відео зі стресостійкості. Тому підписуйтесь, ви точно не пошкодуєте. І друге оголошення, якщо вам є близьким мій підхід до психотерапії, ви відчуваєте, що він добрий, гарний, ефективний, ви можете стати клієнтом однієї з моїх супервізанток. Це 4 прекрасні психотерапевтки, які є психічно здоровими, тому що вони в мене пройшли курс власної психотерапії і порішали свої психологічні проблеми. І під час цього вони якби зрозуміли мою логіку, вони набрались моїх інструментів, але вони працюють кожна по-своєму, дуже індивідуально, задіючи повністю весь ресурс і потенціал своєї індивідуальної психіки.
ліки, і вони теоретично знайомі з базовими принципами і концептуалізацією, з теорією психотерапії, яку я також розділяю. Катерина Дзіго – надзвичайно професійна, грамотна травматерапевтка. Вона дістане вам наслідки психологічної травми з тіла, лікує посттравматичний стресовий розлад, зцілює психіку після травм, допоможе вам опрацювати як дитячі травми, так і травми, отримані вже в дорослому віці. Вона працює з ПТСР військових. Приємний плюс роботи з нею, що курс її психотерапії обмежений в часі, і вона може допомогти вам опрацювати психологічні травми вже за 1, 2, 4, 8 психотерапевтичних сесій. Оксана спеціалізується на роботі з невротиками. Вона допоможе вам вийти з любовного сценарію, підготуватись до конфронтації з батьками. Вона проводитиме генеративні рескрипції на лікування травматичних ситуацій з вашого дитинства. Вона допоможе вам припинити стосунки з тираном і з людиною, яка піддає вас насильству. Лера може навчити вас любити себе, відновити емоційний зв'язок зі справжнім «я» і знайти дуже-дуже багато здорових, класних джерел для відновлення своєї енергії. Дар'я Лапшина – це майстер з проведення імажинативних рескрипцій. Це та сама психотерапевтка, яка навчила мене саму проводити імажинативні рескрипції. Тому, якщо ви маєте психологічні травми, які би хотіли пропрацювати і перезаписати свої травматичні згадки про минуле, то тоді звертайтесь, будь ласка, до Дар'ї. Вона є сертифікованим схемотерапевтом, а схемотерапія є науково доведеним методом психотерапії. Вікторія, вона більше спеціалізується на роботі з травматиками, тобто з людьми, яких піддавали фізичному та сексуальному насильству. Якщо у вас є психологічні травми, які би хотіли комплексно пропрацювати, то тоді звертайтесь до Вікторії. Come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to prevent. Ви атакуєте адміністрацію. Ви прийшли, агресор, нас сюди, тут, атакувати. В країну, яка намагається запобігти руйнуванню вашої країни. Тобто соціопати, як люди з глибоким розладом особистості, вони ще бачать весь світ як абсолютно хороший чи абсолютно поганий. І саме головна взагалі такий інструмент в їхньої психіці – це так звані інтроєктивно-проєктивні маневри. Тобто, я хороший, ти поганий, я хороший, ти поганий. Потім вони погані, ми хороші. І оце просто якась несамовита гойдалка, вона отак просто постійно, імпульсивно переключається. Тому що для того, щоб я був хороший, хтось обов'язково має бути поганий. І отак вони зробили для себе розкладку. Зараз мені найбільш вигідно оце і оце. Значить, оці будуть хороші, оці будуть погані, оці будуть хороші, оці будуть погані. Тобто не ми живемо з реальністю, а ми цю реальність спотворюємо під себе для того, щоб досягти своєї спотвореної психічної мети. The destruction of your country. A lot of questions. Let's start from the beginning. Sure, first of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean. Тут начальник Зеленський вже проманіпулював страхом, сказав, що і у вас може бути війна. Don't feel now, but you will feel it in the future. God bless you. Don't know that. God bless. You're not having war. Don't tell us. Тут Трамп трошечки напрягся. Не кажи нам, що нам відчувати. Ми тобі зараз будемо казати, що ти відчуваєш і що ти маєш відчувати. Ти маєш бути більш вдячний. Ти недостатній вдячний, ти агресор, а ти нам не розповідаєш, що ми маємо відчувати. We're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel. I'm not telling. It's your position to dictate that. Тут одразу ж йде залякування. Ви зараз не в такій позиції, щоб нам вказувати. Хоча, ізначально, якщо ти хочеш влаштувати мир, то ти всіх розвідаєш на рівне, і ти сам нейтральний. Тобто і Україна, і Росія, вони мають бути рівними. Не може бути такого, що я отакий, і мої інтереси тут отакі, Росія, оскільки я зараз з нею тимчасово, як дружу, вона буде до мене, тобто я буду про неї розказувати, що це хороше, а ви ще просто якщо ти дійсно хочеш допомогти, то ти будеш поважати того, кому ти хочеш допомогти. Ти будеш все одно допомагати. You're in no position to dictate what we're going to feel. Ви не в той позиції, щоб нам диктувати, що ми відчуватимемо. Тобто, якась це може бути позиція якась, в якій ти можеш все ж таки іноді диктувати, що хтось інший буде відчувати. Ти зараз будеш відчувати це, а ти зараз просто не в такій позиції. We're going to feel very Feel We're going to feel very good and very strong. We'll feel influence. So right now,
a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position. And it's Тут просто продовжуються прямі залякування, щоб зробити тебе маленьким, внизу, сумніваючимся у собі, в страху, і щоб ти на це погодився просто. На те, що ти вже не думав, воно тобі вигідно чи не вигідно, просто залякати, затероризувати і щоб отримати для себе своє. Let's be right about the very beginning of the war. You're not in a good position. You don't have the cards right now. With us, you start having cards. Right now, you don't have your place. You're gambling with the lives of billions of people. You're gambling with World War III. You're gambling with World War III. And what you're doing is very disrespectful to the country. This country. Все, залякав, далі вже немає сенсу це продовжувати. Тоді ми будемо розповідати, які ми хороші, як ми вас підтримували більше, ніж потрібно було. В общем, ви недостатньо вдячні. I'm That's back to you. Far more than a lot of people said they should have. Have you said thank you once? The entire meeting? No, in this entire meeting, you said thank you today. Ну, так, тут вони жорстко вже з'їхали з тебе на те, що Зеленський має бути більш вдячний. Тут є і газлайтинг, тут є і зісковзування з темами, ну і просто брехня. Тому що Зеленський там мільярд тисяч разів сказав, я подякував. To Pennsylvania and campaign for the opposition in October, offer some words of appreciation. Тут він намагається викликати в Зеленського провину, що він тепер розмовляє типу з республіканцем, а агітував за демократів. Але це не означає, що він погано ставиться до Америки, тому що і демократи, і республіканці, вони в Америці. Тобто тут віце-президент США ще й змушує всіх американців ідентифікувати себе тільки з республіканцем. То вони працюють одразу на всіх аудиторіях. І на Європу, і на американців, на тих, хто за них проголосував. Багатошарове шоу. The United States of America and the president who's trying to save your country. Знову ж таки, так не нав'язувало. Це президент, який намагається врятувати вашу країну. В цей момент Трампчик сидить такий хороший. Він так сильно намагається врятувати нашу країну, я не можу просто. Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you He's not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country is in big trouble. Can I Wait a minute. No, you've done a lot of talking. Your country is in big trouble. I know. You're not winning. You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of Mr. President, we are saying, you know, Ого. Тобто тут є і погроза, і обіцянка. У вас є єдиний шанс, дуже гарний, до речі, вийти з цієї ситуації. І це ми просто зараз. Да, філософати ще дуже люблять так, бистрее, швидше приймай рішення, щоб ти не встигав подумати і продумати. Оцінити, наскільки це невигідно буде для тебе. and we are thankful. I said thanks in this cabinet. In this he gave you, stupid president, $350 billion. Ну, тут вони його все ж таки, бачите, довели до того, що він вже починає виправдовуватись, казати, ні, ти не був вдячний, да ні, я був вдячний. Ну, ми вже зітковнули, і отже Зеленський сидить і виправдовується, що да ні, я вдячний. Тобто весь фокус уваги переключився на, грубо кажучи, жертву Зеленського, який вже сидить виправдовується, тобто не перемир'я, а він став предметом розмови. І більше за все не факти, які він робив, а назви, які йому були дані інтерпретації, і його відчуття, які, звісно, є неправильними, і він сам є неправильним. You We gave you military equipment, and you've been brave, but they had to use our military. If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks. In 3 days, I heard it from Putin. In 3 days. This is something US in 2 weeks. Of course, yes. It's going to be a very hard thing to do business like this. Say thank you. I said it a lot of times here, except in American. Accept that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong. Отут він просто каже, ви не праві. Ми знаємо, що ви не праві. Все, значить, ти не правий. Це він ось сидить вже і відчитує, наказує, як маленьку дитину, да? От, відчувай сором, відчувай провину. Ти поганий. Буквально цим він займається. For the American people to see what's going on. I think it's very important. That's why I kept this going so long. Тут ця сценка, вона вже перетворилась на таку, дійсно педагогічну, да? А от це навіть буде корисно подивитися. Дивіться, ми вас зараз навчимо, що людина, коли ти в людині активізуєш її дитячий статус, її внутрішню дитину, вона вже як батьків починає тебе слухатись. Тобто вона стає більш регульованою і більш слухняною. Тобто збити людину в дитячий стан – це дорівнює зробити її безпомічною. Натомість, якщо ми всіх людей сприймаємо як рівних, то ми в першу чергу поважаємо їх дорослий статус. You have to be thankful. You don't have the card. You're buried there. Your people are dying. You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers. It would be a damn good. Then you tell us, I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire. I want. Я не хочу перемир'я.
Ну, я не знаю, як називається маніпуляція, коли чел просто сидить і нагло кривляє всіх. Ну, тобто, дивіться, тут така відбулася ситуація, що слідки теж нормально там за ниточки дергає. І... Я розумію, чому соціопати і нарциса можуть бісити істерик, тому що він думає, блін, чел, який же ти придурок, тобі важливо просто безкоштовно отак от бути красивим, коли ти можеш отримати купу вигоди. Тобто Зеленський, він біситься, в принципі, Трампа тим, що він там якусь свою лінію. Да? Він теж доволі послідовно, наполегливий виявився з цьому. І це Трампа вже провокує на гнів. Да? Тобто людина не слухається мене, нічого не виходить в мене, значить я зараз буду психувати. І зараз він вже почне психувати. And I wanted this, look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop According to, of course, we want to stop the war. But I'm saying you don't want to see I said to you, I want a with ceasefire guarantees. because you get a ceasefire. Ну, от він каже, я хочу перемир'я, але з гарантією. І це дуже добре, що він це озвучив, щоб запит теми звучав чітко. After that agreement, ask our people about ceasefire, what they think. That wasn't with me, with you. That wasn't with me. That was with a guy named... Це було не зі мною. Це був Байден, Клінтон, Обама. Зараз почнеться обсер цих людей, да? Пам'ятаєте, да, на початку відео він казав, я з Америкою, я зі світом. Якщо б він був з Америкою, то це означає бути за цією історією цієї Америки, да? І поважати всіх, хто був до нього. Тому що він служив Америці. Тут він дуже жорстко видає себе, що він цю Америку просто використовує, все з неї ресурс для того, щоб отримати його собі. І плівати він хотів на цю Америку, він потім на неї підітреться і просто викинете її як бумажку. І на всіх тих президентів, і на Конституцію, на все інте плівати хотів. Biden, who was not a smart... Хлопець Байден не був розумною людиною. Знову ж таки, хлопець. Да? Ми його приближаємо, робимо маленьким. Це був всього лише якийсь дебільний хлопець. Не був він розумною людиною. Ну, це просто хабальські відверті образи. This was with the press. It was your press. Excuse me, that was with... Зеленський каже, це був ваш президент. Ну, типу, він, по-перше, був уважний, да, що ти мене в цьому звинувачуєш, що був там Байден. А по-друге, поважай свою країну, не пались так жорстко. Who gave you sheets, and I gave you javelins. Yeah. I gave you the javelins to take out all those... Набивання собі ціни, хвастощі. Obama gave you sheets. In fact, the statement is, Obama gave... Це Байден поганий, Обама поганий, вже всі погані. І Рузвельт таке, тільки Трамп хороший, тому що він сильний, в нього все під контролем, і він взагалі крутий чувак. Поруч з ним ти можеш розслабитись, відкрити свою улюблену баночку пива, одягнути картату сорочку і поностальгувати за Америкою, де були вестерни, ковбойські розборки і стрілянина. І можна було ще жінку зґвалтувати. You got to be more thankful. Because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards. Зі мною ти все, без мене ти ніхто. A question to the vice president. I'm sorry. It's going to be a tough deal to make. Because the attitudes have to change. What if Russia breaks ceasefire? What if Russia breaks? Знову ж таки, його повертають до суті питання. А що, якщо Росія порушить ці переговори? Please tell us. What did you do that? I understand that he said he was conversation right. What are you saying? She's asking, what if Russia breaks this? Що? Я не чую, що ти кажеш, да? Якщо ти не знаєш, як відповісти на запитання, ти ще не встиг придумати відповідь, яка буде достатньо брехливою і достатньо на твою вигоду, і ти ще не встиг зорієнтуватись, скажи, що? Я тебе не чую. І вигравай свої наступні парочку секунд. Fired. What if anything? What if the bomb drops on your head? Знову ж таки, задали прям по суті запитання. Її просто зараз оскорбити не можна буде і змістити увагу на те, як вона себе відчуває, хто вона така, да, і на її персону, тому що він її не знає. Тому зараз ми будемо отак от шлюпати просто всі версії. Це не важливо, що вони протирічать одне одній. Саме головне, щоб нашлюпати якомога більше, щоб всі ці знайшли щось своє. Now, okay? What if they break it? I don't know. Ага. Був у Фрейда анекдот. Як зрозуміти, що людина тобі бреше? Вона каже тобі одразу всі три версії, і вони всі протирічать одне одній. Наприклад, вас сусід позичив котілок, і коли він його повернув, він був з дирочкою. Ви підходите до сусіда і кажете, дивись, котілок, який ти в мене брав, повернув ти з дирочкою, а давав я його тобі ціленим. І тоді він каже, я в тебе взагалі ніякий котілок не брав. По-друге,
коли я його тобі повертав, там дирки не було. І по-третє, коли я його брав, він вже був дирявий. Тобто запитання, а що якщо Путін порушив перемир'я? А вдруг вам на голову бомба впаде? Може бути взагалі все, що завгодно. Spoken with Biden because Biden, they didn't respect him. Вони вирушували з Байденом, тому що він був м'який, а я не м'який, значить тепер не порушать. Тобто, перш я в цьому нічого не знаю, може і порушить, може і не порушить, а може і бомба на голову впасть. Respect Obama. They respect me. Let me tell you, Putin went through a hell of a lot with me. He went through a phony witch hunt with a І третє, Путін ніколи не порушив це перемир'я, тому що він дуже-дуже хороший. І зараз буде саме зворушливим, що шипательна частина цього спічу про те, який Путін. Він був такий хороший, він був така жертвочка. Давайте. used him and Russia. Russia. You ever hear of that deal? That was a phony Hunter Biden, Joe Biden scam. Фальшива афера Байдена, Джо Байдена. Він фальшивий аферист. Я дуже чесна людина. Путін, він не Путін, йому через так багато чого довелось пройти. Hillary Clinton, Shifty Adam Schiff, who was a Democrat. Всі підступні. Аферісти. Демократи – аферісти. Scam. And he had to go through that. And he did go. І він пройшов через це. Путін, він йшов. І нарешті він пройшов через це. Йому було так важко, але він впорався. But we didn't end up in a war. And he went through it. He was accused of all that stuff. Його звинувачували в тому, до чого він не мав жодного стосунку. Тобто зараз він каже про те, що і зараз Путіна звинувачує в тому, до чого він не має жодного стосунку. Тобто він з Путіна буквально робить жертву. Thing to do with it. It came out of Hunter Biden's bathroom. It came out of Hunter Biden's bedroom. It was disgusting. And then they Це було огидно. Да. oh, the laptop from hell was made by А потім вони сказали, тепер треба покривляти ще кого-небудь, цих огидних демократів. Russia. The 51 agents. The whole thing was a scam. And he had to put up with that. He was being accused of all І він мусив терпіти це. that stuff. All I can say is this. He might have broken deals with Obama and Bush, and he might have broken them with Biden. He did, maybe. Він міг порушити з цим. Зі мною, типу, не зможе. Але, можливо, він їх порушив. А можливо, він і не порушив. Ніхто не знає. Можливо, I don't know what happened, but he didn't break it with me. He wants to make a deal. I don't know if he can make він абсолютно не знає, що, коли, десь там, де відбувалося в Америці. Він тільки прийшов. a deal. The problem is, I've empowered you to be a tough guy. Проблема в тому, що я дав тобі можливість побути крутим хлопцем, каже Трамп Зеленському. Тобто він вже всі заслуги Зеленського, якщо хтось його вважає крутим хлопцем, присвоює собі. Це тільки завдяки мені, ти, взагалі весь цей час із народження, міг себе відчувати крутим, тому що я даю тобі цю можливість. Тобто він присвоює всі перемоги, всі досягнення, всі зусилля українців собі. I don't think you'd be a tough guy without the United States. And your people are very brave. But you're either going to make a deal or we're out. And if we're out, you'll fight it out. I don't think it's going to be pretty, but you'll fight it out. But you don't have the cards. But once we sign that deal, you're in a much better position. But you're not acting at all thankful. And that's not a nice thing. That's not a nice thing. All right. I think we've enough. What do you think? This is going to be great television. I will say that. All right. Це буде чудова телепрограма. Ну, це правда. Ось таким чином, друзі. Будь ласка, не ведіться на маніпуляції самі. Не маніпулюйте. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Чекайте на мої нові відео, підписуйтесь на мій Patreon. Друзі, ми з вами пройдемо разом через все. Не забувайте, що психічне здоров'я і дає нам багато енергії, і дає нам багато сил, дає нам багато сенсу в житті. І ми з вами маємо бути сильними. І ми будемо. І ми з вами разом. Все. До нових зустрічей і всім па-па.